Зустрінемось у Львові. Шоколадом, кавою та джазом спокушали жителів Запоріжжя і Дніпропетровська та запрошували відвідати наше місто. Протягом кількох днів місто Лева презентували на конференціях, концертах, театральних виставах та у безпосередніх розмовах з жителями Центрально-Східної України. Для мешканців Запоріжжя та Дніпропетровська Львів – це передовсім історія. Там що ні шах, то історичне місто, красиве, все красиве. Звісно, запам'ятається шоколад в подвальчиках. Українці Сходу все частіше обирають Львів для туристичних мандрівок. Минулого року Львів відвідало 1 мільйон туристів, 60% з інших міст України. Не обов'язково, щоб сьогодні ми розповіли і завтра хтось із Запоріжжя приїхав. Такого не буде, мабуть, але дуже важливо, щоб оця ідея і оце бажання, воно в голові залишилося, що туди варто з'їздити. У гостях Львів презентували як місто, де бережуть українські традиції, і, безперечно, як місто різноманітних подій, фестивалів та архітектури. Львів'ян почули понад 30 тисяч городян Запоріжжя та Дніпропетровська, що прийшли на святкування. Скажімо, той розділ між Східною і Західною Україною, він повинен бути знищений, я б сказав так. І, мабуть, символічно те, що місто Лево сьогодні представлено в нашому місті. У нас є славетний острів Хортиця, який, я вважаю, повинен об'єднувати Східну-Західну Україну. Про це нагадуватиме і скульптура Лева, яку галичани подарували мешканцям Дніпропетровська. Дні Львова відбулися вже у Харкові, Одесі, Луганську та Києві.